Організатори та учасники змагань зазначають, що після Олімпійських ігор греко-римська боротьба стала дуже популярним видом спорту. На Тячівщині в тому числі. Ми знаходимося на по юношам на 3-5 місці по Україні, по державі. По дорослим є хороші успіхи в нас. Багато зборників країни, учасників чемпіонату світу, Європи, чемпіони Європи. Особливо почалося це з періоду незалежності України. Практично дуже сильно виступила греко-римська боротьба іменно в особу. Там Жан Беленюк, Саня Чернецький, там Тімченко хорошо підтримали. Тому тепер виділяється дуже багато всяких средств, помощі, підтримка йде іменно греко-римській боротьбі. Участь у змаганні взяли як досвідчені борці, так і новачки, для яких цей турнір став можливістю показати, наскільки успішними були тренування упродовж року. Юні учасники радо діляться враженнями і порадами щодо боротьби. Потрібно бути дуже підготовленим, щоб виходити на мат. Потрібно слухати тренера, якщо ти вже вийшов на мат і маєш бороти. Це дуже важко було. Треба прийом правильний робити, ще знати його тактику, який прийом його майстерно бере. Ну, боротися, аж ти знаєш його тактику, все, тоді легко, а коли не знаєш нічого, тоді важко. В загальному заліку перше місце і Кубок Федерації виборола команда Тячева. На другому місці – Ганичі, а третє посіли борці з Грушова. Нагороджували переможців та учасників змагань помічники народного депутата України Василя Петьовки, за підтримки якого і пройшов турнір. Всі учасники отримали від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки солодкі призи, а також ті, що виграли, отримали грамоти і медалі. Три кращі команди були нагороджені прекрасними кубками. Організатори та учасники змагань переконані, що саме такі турніри популяризують спорт і виявляють майбутніх олімпійських чемпіонів.